Антитілам пишуть багато. Щодня у наших соцмережах на адресу сторінки та приватними повідомленнями приходить безліч листів з різними пропозиціями та проханнями. Більшість не оминаємо увагою, але чим далі, тим графік стає напруженішим. І відповідати всім, а часто і реагувати на листи якимись вчинками стає все складніше. Як би нам не хотілося всім приділити увагу. Але одне повідомлення, що прийшло мені у Фейсбук, вирізнялось поміж інших. Тарасе, будь ласка, молимо, прочитайте наше повідомлення. Ми, прості сільські хлопці, 12-13 років, створили свою рок-групу. І зі слів наших старших друзів у нас непогано виходить. Але проблема з апаратурою. Гітари і комбіки нам батьки придбали. А от із підсилювачем для мікрофонів і колонками велика проблема. Можливо, у вас є непотрібний старий підсилювач та колонки, які лише займають місце і припадають пилом. То подаруйте їх нам, пробачте за таку зухвалість. Ми будемо безмежно вдячні і щасливі. На підтвердження своїх слів ми висилаємо вам відео свого виступу, щоб ви нам повірили. Тарасе, ви наша остання надія. Ще раз пробачте. Чекаємо відповіді. На доданому відео школярі, семикласники досить пристойно в актовому залі клубу виконували власну пісню. Я згадав свої шкільні роки і впізнав у цьому хлопці себе. Дитина, яка настільки горить музикою і сценою, що збирає групу в маленькому селі, гадаю, ви розумієте, наскільки це непросто і скільки треба мати бажання і докласти зусиль, щоб все заграло в унісон. Ті самі думки прийшли Сергію, Денису і всім музикантам Антитіл, коли я прочитав їм це звернення. Довго не вагалися і разом вирішили допомогти. Доїхати до того села і влаштувати дітям сюрприз було непросто. Спеціально їхати на це не було часу, графік був дуже щільним. Нагода випала через декілька тижнів. Ось 16 грудня нас чекали з виступом у Верхолах, що у Полтавській області. Залишилося підкоригувати маршрут та придбати необхідну апаратуру. Старого обладнання, яке просили діти у нас, просто не було. Розповіли про цю маленьку музичну історію нашим друзям і партнерам мережі магазинів музичних інструментів «Джем». До речі, які відреагували миттєво і не вагаючись, підібрали класний набір апаратури та надали нам безпрецедентну знижку. Отже, 16 грудня магазин «Джем» відкрився на годину раніше. Заїхали в «Джем» взяти дещо, дещо. На вулиці було сніжно і морозно. Перевіривши, чи нічого не забули, із побажань нових музикантів ми почали погрузку. Придбана апаратура для школярів розмістилась у партері під музичними інструментами «Антитіл» в нашому гастрольному авто. Шапочку. Попереду ще було 236 кілометрів, які пролетіли миттєво, очікуючи, обговорюючи між собою по дорозі майбутню зустріч. Звичайно, ми зв'язались перед цим з мамою Віталіка, попередили і наголосили тримати наш майбутній візит в таємниці. Вже пізніше дізналися, що слово було дотримано. Ніхто нічого не знав. І ось старий Іржавець, маленьке село в Полтавській області, а ось і наша школа. Нам самим було дуже цікаво, що ж буде далі. А далі дивіться самі. Що там, уроки закінчили? Ми вас чекаємо. Ми дочекуємо, не дочекуємося. Добрий день, дуже раді вас бачити. Ліля. Я Сергій. Дуже приємно. Дуже приємно. Метро. Метро. Дуже приємно. Ходівте, наш маленький метро. І вас чекаємо. Як гарно, що ви такі молоді всі. Школа невелика, діти, ну, 11-річка, в минулому році було 100 дітей, в цьому році всього 80. Ви перші? Добре. Проходьте, хлопці. У нас все зараз, вам вікна сьогодні міняють. А ну, бери камеру, бери камеру. Діти, ви пізнали, хто це? Ну, а хто, Віталік? Тарас Тополя. Тарас Тополя, правда. Його
завдяки людям щирим, відвертим і саме головне діти. Молоді, може і цей світ зміниться завдяки молодим людям. Ну тепер вам слово. Ну що, ми приїхали сьогодні, власне, по одній причині. І це є приклад того, що можна звернутися, не треба боятися і мріяти, і втілювати свої мрії. Ми сьогодні приїхали, тому що є у вас такий хлопець, звати його Віталік, він грає музику. От, він звернувся до нас з проханням підтримати, і ми вирішили по дорозі на Полтаву, на сьогодні концерт в Полтаві, власне. І чому саме такий день, чому саме 16 число, тому що ми маємо свою роботу в Полтаві. Але так випало, що у нас Миколая на носі, от, і ми, власне, ми вирішили втілити цю одну маленьку мрію. І я дуже вірю в те, що це допоможе тобі реалізувати себе як музикант. Ніколи не бійтесь мріяти, мріяти і йти свої мети, і завжди зорі складуться так, що, що все буде добре. Виходь сюди. Все привезли. Віталік, розкажи, що ти написав, бо ми не всі знаємо. Про що ти мріяв? Ну і ще мікшерний пульт тобі привезли, так само. Воно потрібно. Ти його не писав? Ура. Ну тепер розкажи ти, як все було. Це ж цікавіше буде, кому не знаю. У нас є своя рок-група Black Storm, і у нас з апаратурою проблеми. І ми звернулися до Тараса та Полі, щоб він нам допоміг. Ну, розкажи все. До ти звертався? Все, все. Ти думаєш? Ну, ви зрозумієте, що ми ж так само не всі сильні. Квартири, машини, чого? Але те, що від нас залежить, то ми можемо. Музиканти ще, у нас є партнери, магазин «Джем». Ми, власне, поспілкувалися, всі хлопці підтримали ідею. І от сьогодні ми тут. Це лише початок, займається, працює, розвиває свою групу. І чекає запрошення на концерти. Ну, давай тепер і ми ж подаруємо, хоч дрібницю, але на пам'ять, звичайно, давай. Хлопці. Ви достойні самих найкращих. Ну, це в нашій школі на цьому тижні тиждень мистецтва. У нас є діти, які руками своїми роблять. Діти, звичайно, живі. Ми розуміємо, що вони зів'януть по дорозі до Полтави. Ми вам даруємо світер. Ну і цього сніговика на пам'ять від нас. Хай він буде вас, для вас оберегом. Ну що, ми якби довго затримуватись не можемо. Ми, хто бажає, щоб робити фотографії? Там? Всі бажаємо. Наостанок хочу сказати, вірте в себе, не бійтеся йти до своєї мрії, навіть якщо здається, що це нереально, бо відкривають тим, хто стукає. До зустрічі на концертах. Тарас Тополя і ваші антитіла.